машина називається жартома Porsche Panamera. Тому що я мер. Мер міста Монастириська Тернопільської області. Під артилерії береже кров піхоти. Моя задача попасти туди, куди треба. Це наша земля, тут нікого не повинно бути, ніхто нам не має вказувати, як нам жити. Виконали постріли в бік російської армії. Залп накриває 400 на 400 метрів. Нас, як в гімні націоналістів, мотивує гнів і злість до ворогів. Ця машина називається жартома Porsche Panamera. Чому? Тому що я мер. От розкажіть, ви мер. Мер міста Монастириська Тернопільської області. В українців є запит на зраду влади, яку розганяє Росія. І кожна нова влада, яка приходить, любить своїх обгадити попередників. Тому в нас недовіра до державних інституцій, вона більше суб'єктивною, на мою думку, ніж об'єктивна. Хоча, звичайно, людина при владі, депутати, міські голови, там, і різні начальники в адміністраціях мають більше можливостей для уникнення себе, своїх родичів відмазати. Я зобов'язаний час від часу виставляти фотографії, хоча я не люблю ці речі, тому що я постійно є об'єктом брехні, спекуляцій. Я по людських міфах роздаю повістки в Тернополі, в Львові, по готелях живу. Якщо людина пішла до війська і поважають, то я ще маю доводити, що я не слон, не верблюд, там, не знаю, не якісь речі, не покидьок. Чому ви, як ви пішли, як ви ухвалили таке рішення? Я другий раз на війні, я воював у 15-му році під Красногорівкою, мінометні батареї. Тоді мені дали повістку, а цей раз я вже сам пішов, попросив воєнкома, щоб він виписав повістку. Там прийняли бюджет, програми соціально-економічного розвитку, всі речі зробили, запланували, лишив хорошу команду. Далі спілкуємося дистанційно. Так їм без мене важче, але це було рішення. Тут зараз ваша задача, чим ви займаєтеся? Ми як артилеристи, нам приходить від артрозвідки, від наших, скажімо так, по артилерійській лінії від управління вище, певна ціль, яку ми маємо накрити. Що ми і робимо? Ви фактично крісло мера обміняли на крісло бойової машини. Не зовсім міняв, я діючий, я не склав повноваження. Я лише на певний час, скажімо так, розставив пріоритети. Спочатку програма розвитку громади, а потім захистити вибір, який наша громада зробила. Ті роботи, ті інші. Якщо ми програємо, то бюджет будуть тратити москалі в мене вдома, а не українці. Я не хочу, щоб мої родичі були вбиті там, чи ще щось. Я сам з півдня України, моя рідня не вся пережила Голодомор. Я знаю, що таке росіяни, не з чужих слів. Наскільки гаряча ситуація і наскільки часу доводиться працювати, виїжджати? Я не знаю, що в межах правильно сказати. Буває і 10 виїздів на добу, буває і менше. Це більше хвилеподібно. Від залежності від кількості завдань, від пріоритетів, які ставить на вище командування, ми виконуємо поставлені завдання. Звичайно, ми не одні, ми батарея, не тільки наша машина працює. Трошечки про машину розкажіть. Трошечки про машину. Це, скажімо так, 40 стволів, в яких є 6-кілограмових снарядів. Тобто є таке прислів'я, під артилерії береже кров піхоти. Це означає, що приїжджає машина, де 100-кілограмовий ящик старою, снаряд стільки разом валить, воно розвантажується, складається на кучу. Потім при потребі відкривається снаряд, готується до бою, в нього включується запал, споряджається машина, і тоді машина виїжджає на бойове чергування, і вже потім з різних позицій накриваються різні цілі. Наскільки вона ефективна, як ви гадаєте? Я вважаю, що це дуже ефективна машина. Вона працює по площах, залп накриває 400 на 400 метрів. Ще таке запитання, все такі снаряди, вони важкі, це важка праця. Так. Наскільки вам важко працювати на цій машині? Чи є якась мотивація, що це якось нівелює? Так, нас, як в гімні націоналістів, мотивує гнів і злість до ворогів. Я не чув ні разу, що хтось з хлопців скаржився, що щось важке, чи що навпаки. Люди мотивовані в підрозділі. І вони, не то що кажуть, з задоволенням, з розумінням споряджають все, не раз із жартами, смішками, швидко. Тому що перше зробити? Коли машина приїжджає, треба негайно зарядити.
щоб вона була вже готова до виконання наступного завдання. Розкажіть трошечки про свою роботу. Чим ви тут займаєтеся для тих людей, які трошки далекі? Чим займатися? Допомагаємо нашій піхоті наступати, оборонятися, Криму, живу силу противника. Моя задача попасти туди, куди треба. Саме туди навожу машину я, стріляє командир гармати. Я тільки прицілююсь. Яку найжирнішу ціль вдавалося вразити? Ну, ми вражали техніку перевозки противника, вражали міномети, артилерію противника вражали. Це, що я бачив іменно по стріму, по відео. Вражали КАМАЗи і їхні укриття, це також бачив. Лісопосадку їхню. Ви з Луганської області З Лисичанська, під окупацією. не сумуєте за домом? Сумую, а там уже нічого нема. Будинок розбомбили, всі повиїжджали, хто не повиїжджали, ті негарні люди. Яка для вас мотивація воювати? Це все-таки захистити свою область? Не тільки область, захистити країну загалом, сім'ю, захистити та і взагалі це наша земля, тут нікого не повинно бути, ніхто нам не має вказувати, як нам жити. Служу начебто без зауважень, виїжджаю на всі виїзди, іноді навіть коли кажуть, що треба поїхати попрацювати, я ж радію, біжимо, танцюємо до машини, що треба допомогти хлопцям. Ну і крайнє запитання, що зробити перше після перемоги? Поїду додому, до дружини, до дітей. Мазепа, ЯМР, перевірка зв'язку. Заїжджаємо на вогневу. ПМ-21 «Град» виїхали на бойову роботу. Буквально прийшли координати, цілі. Зараз очікують переміщення російських військ. Перебуваємо зараз на Запорізькому напрямку, де активно Збройні Сили України просуваються та здійснюють контрнаступальну операцію. Зараз на БМ-21 «Град» з бійцями Збройних сил України, які щойно
виконали постріли в бік російської армії, з'явилися цілі і якраз застосували цю машину. Таке тут насправді часто, і от бійці кажуть, буквально тільки на одній машині за місяць щонайменше 2000 снарядів довелося випустити.